Об'єднання співвласників у багатоквартирному будинку на вулиці Заруткою, 1 створили в 2016 році. Цьогоріч мешканці вирішили утеплити свої квартири. Аби втілити задум у життя, скористалися міською програмою термомодернізації житлового фонду. Відтак, роботи проводять на умовах співфінансування мешканців та міської ради. Частка людей – 30%, решту оплачує міський бюджет. Ми скористалися тою програмою через те, щоб зекономити і щоб будинок мав дуже гарний вигляд. Тим паче він вже старий. 1994 року. Фасад, так би мовити, трошечки такий тьмяний. Ми хочемо, щоб було веселіше, тим паче у нас зроблена прибудинкова територія. Недавно зробили капітальний ремонт покрівлі. Цього року має бути утеплення торцевих стін на фасаду будинку. І якщо буде фінансування, заміна вікон на сходових і заміна дверей. До слова, в серпні цього року мешканці від'єдналися від централізованого теплопостачання. У квартирах тепер автономне опалення. Наразі в будинку утеплюють одну із торцевих стін. Загалом же утеплюватимуть весь будинок повністю. Програма термомодернізації житлового фонду на умовах співфінансування в Тернополі діє вже четвертий рік. У 2018-му на її реалізацію виділили 2 мільйони 250 тисяч гривень. Цього року, на жаль, було виділено трошки менше коштів, ніж попередні роки. І причина відома, її озвучив міський голова, необхідно фінансувати зараз заробітну платню нашим бюджетникам. Вже проведено роботи по утепленню 4 будинків. Ми акцентували увагу не на дрібних таких роботах, які традиційно були попередні роки. Це там зміна освітлення, заміна вікон в місцях загального користування. Цього року ми акцентували увагу, власне, на самому утепленні. Загалом же, за допомогою програми можна здійснювати фактично будь-які заходи, які дозволять економити споживання енергоносіїв. Які роботи доцільно провести у будинку, повинні вирішити його мешканці. Перший захід, який ми рекомендуємо проводити на етапі термомодернізації, це встановлення індивідуальних теплових пунктів. Але тернополянам, мабуть, повезло, тому що ці заходи, ці ІТП зараз встановлюються, наприклад, масиву спальні сонячні за кошти грантові фонду ІФІПІ. Більше 100 вже стоїть, я думаю, і робота продовжується, вона буде продовжуватися в режимі опалювального сезону, тобто їх можна монтувати, підключати в цей. Кожного там місяця приїжджають нові фури, які привозять обладнання, тому що переможець є тендеру італійська фірма, тобто це обладнання модульне. Додамо, від початку дії програми нею скористалися більше півсотні будинків. За цей період з міського бюджету на термомодернізацію виділили понад 11 мільйонів гривень.